Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас 11 липня 2023 року, Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Всім привітання з Полтавщини. В цьому невеличкому відео хочу показати сорти персика та нектарина, які плодоносять на цей час. Хто не знає деякий сорт, давайте вас з ними познайомлю. Ось перед нами дуже товарний, дуже гарний сорт італіянської селекції, сорт нектарину Ребус 028. Цей сорт в моїй колекції дозріва самий найперший з нектаринів. Він має дуже товарний вигляд і так само має дуже солодкий смак. Плодоносив мене вже не один рік, я їм дуже задоволений. В кінці відео продегустуємо. Оце в нас американська селекція. Це персик ранньо-середнього терміну достигання. Це сигнальне плодоношення. Сильно багато за нього не можу сказати. Тільки що товарність гарна, смак теж на рівні. По плодоношенню будемо дивитись в слідчих роках. Так, на вигляд гарний. Ось у нас ще один персик. Теж раннього терміну достигання. Це в нас американська селекція. Сорт дуже солодкий, товарний, на сонці вони аж чорні. Це в нас сорт Sugar Time. Цей сорт вже зарекомендував себе непогано в Україні. Багато хто його вже насадив, і відгуки доволі непогані. Сорт є дуже-дуже солодкий. Так, ось у нас інжирний сорт персика, це італіянська селекція. Вирощую його вже не один рік. Плодоносить дуже гарно, дуже обільно, дуже смачний, солодкий сорт. Є в нього такий невеличкий мінус, він може підгнивати. Коли йдуть дощі, отут всередині тріскається і підгниває. Щоб цього не було, потрібні профілактичні обробки від гнилі за місяць до достигання. В цьому році, наприклад, я обробляв препарат Скала за місяць до достигання і через 7 днів Тельдор. В принципі, плоди всі цілі на дереві. Гнилі не бачив. Так, і ось ще один сорт. Він вже зарекомендував себе дуже гарно. Його всі, в принципі, знають садівники. Це в нас кондор. У нього є така характерна особливість. Отакий клювик або носик. Сорт товарний, смачний, дуже врожайний. Має превосходний персиковий смак і аромат. Так, ну а давайте тепер продегустуємо. Розріжемо, побачимо, яка м'якуш. Так, такий більш м'якенький би. Це от Sugar Time, він залишився вже оце останні плоди, напевно. Ось, гляньте, який. На сонці дуже такий класний у нього вигляд. По вмісту цукру, по рефрактометру показує 11 або 12. Але у цього сорту нема зовсім кислинки, і він є дуже солодкий на смак. Давайте розріжемо. Кістка у нього не відділяється зовсім. Ось. В цьому році багато сортів порозтріскувалось кістки. Давайте по соку. Так, не вийшло. Ось бачите, він такий твердий, він є промисловий, гарно переносить транспортування. Я його жати не можу, хоча він спілий, дозрівший вже. Бачите, соку багато. Пробуємо на смак. Дуже солодкий. Зараз трохи хрумкий, трохи такий, як масло, маслянистий. О. Смак персиковий такий. Приємний-приємний. Кислинки зовсім нема. Сорт класний, смачний. Так, казав-не казав, вміст цукру по рефрактометру йде 11-12. Так, тепер давайте побачимо сорт персика інжирного Світрінг. Він же теж м'якенький, він же смачний, відрив ось отакий. Коли його прокручуєш, то відривається добре. Коли зеленкуватий, зовсім нема ось такого відриву, а коли спілий, треба акуратно рвати, бо може бути трохи травмуватися. Так, ріжемо. Ось така м'якуш в нього. По соку, бачите, він тече. Соковитий. По вмісту цукру
Цей сорт, якщо не помиляюсь, 13-14. Десь так. Ану, надавимо. Багато соку. Пробуємо на смак. Йолки-палки. Дуже солодкий, як мед. Якщо взяти інжирний світрінг і шугар тайм, по враженнях оцей сорт має набагато більший цукор. Але якщо не зрівнювати, цей сорт теж дуже солодкий. Кислинки нема що в шугар тайму, що в світрінгу. Але світрінгу нема присмака персику. Якийсь присмак, як манго якийсь, ну щось таке. Ну, не схожий на персик зовсім. Якщо закритими очима їсти, ти не зрозумієш, що ти їсиш. Це персик або якийсь інший фрукт. Дуже солодкий, соковитий, класний. Так, тепер давайте розріжемо сорт персику кондор. Ось оцей м'якенький. Так. Товарність класна. Ножа вимазав. Кістка в нього теж практично не відділяється. Так. Що по соку? По соку капець, можна давити фреш. Так. Давайте скуштуємо його. От в цього сорту, хто полюбля персиковий аромат, дуже насичений присмак персику. От у цих сортів, Sugar Time і Світрінг, у Sugar Time є трохи, у цього взагалі нема у Світрінгу персика. А от у кондора дуже класний такий присмак. Цукор і кислинка є, вони дуже збалансовані, але цукор, як на мене, набагато більше виражений, ніж кислинка. Кислинка, вона така, дає пікантний такий присмак йому. Аромат класний, товарність класна, ну, сорт без перебільшення дуже класний. У кого є якісь заперечення, по сортам ось я показую, у кого, хто вирощує ці сорти, можете відписатись в коментарях, буде цікаво почитати, особливо садівникам, які хочуть завести сорти, як, у кого, в якому регіоні, який сорт показує. Було б цікаво і мені, і садівникам почитати, так що пишіть коментарі, це буде дуже цікаво. Так, ну а тепер давайте попробуємо сорт персику, зрівняємо, о, це теж м'якенький, це Early Star, це американець теж, дуже гарний, ось такий вигляд. Ріжемо. Кістка в нього теж не відділяється, може розтріскуватись. Так. По соку теж бачите. Клас. Пробуємо на смак. У цього сорту дуже насичений цукор і кислинка. Такий прям сильний такий смак. І дуже класно виражений смак персика. Ось у ці два сорти явно з персиковим смаком, з таким насиченим, класним. Хто полюбляв такий персиковий присмак, оце якраз для вас ці сорти. Так, соку багато, во рту тає, ну що сказати, класний, смак обалденний. Так, ну і на кінець давайте зараз попробуємо сорт Нектарину, щоб м'якенький вибрати, вони тверді. Ребус 028. Який же взяти? О, оце більш м'якенький. Так, давайте розріжемо. Це у нас італієць. Теж дуже солодкий. Кісточка не відокремлюється, бачите? Так, що у нас? Ага, цукор у цього сорту по рефрактометру 15-16. Ось бачите, соковитий. Пробуємо на смак. Дуже смачний. Цукор аж зашкалює. Напевно, дивіться, хто любить солодкі сорти. Оцей сорт дуже солодкий. Оцей сорт дуже солодкий. І цей сорт дуже солодкий. Якщо взяти із оцих трьох, самий солодкий, напевно, Світрінг.
Потім йде по враженнях Ребус 028, а потім вже Шугар Тайм. Хто полюбляє більш збалансовані сорти з кислинкою легесенькою і цукром. Ну і, звісно, з персиком таким сильним ароматом. Вибираємо або Кондор, або Ерлі Стар. Так, ну що скажу по Ребус 028. Смак на дуже вищому рівні. Солодкий присмак, я не знаю. Ну, персиковий зовсім відсутній присмак. Якийсь от свій нектариновий смак. Якось був в Криму років, не знаю, багато тому. І на базарі купив нектарин. Він був аж чорний. Я той смак ніколи не забуду. Дуже такий, ну, на персик не схожий. Оце він був солодкий, оце, я жінці тоді кажу, блін, це б такий сорт би знайти. Оце він дуже схожий по смаку, але він не такий темний. Можливо, то привезений був десь з-за кордону, а можливо, десь в Криму вирощували, що він більш набрав більше сонця і був такий темний. Можливо, це він і є. Ну, смак у нього дуже-дуже класний. Так що, отакий, друзі, відеоогляд. У кого якісь заперечення, пишіть в коментарях. У кого які відгуки про ці сорти, буде цікаво почитати і мені, і тим садівникам, які хочуть завести ці сорти. Так, всім гарного дня, дякую за увагу, до нових зустрічей.